Ірину ми взнали лише вчора. На жаль, весь інцидент стався у неділю, але нам вчасно не повідомили. Небайдужі люди скинули мені на вайбер відео, на якому постраждала тварина. І одразу ж з цього моменту, коли я це відео отримала, мої волонтери почали розшуковувати буквально цю тварину. Ми досі не можемо остаточно сказати, де ця тварина перебувала протягом доби після інциденту, але сталося так, що бригада нашої волонтерської допомоги «Врятуй життя» на цей момент знаходилась у ветлікарні на операції з іншою твариною, і приїхав невідомий чоловік на білому авто, номера якого ми також зафіксували, і привіз заколочену в дерев'яному ящику, буквально заклеєну, запаковану не в картоному, а прямо в дерев'яній, ніби як буді, в ящику тварину. І коли цю тварину витягнули, ми побачили, що в собаки обдерті лапи, і впізнали ту тварину, яка є на відео. Підійшли до нього і показали йому відео, запитали, чи це ця собака з Красилівського району, що він зізнався, що його попросили дану тварину привезти на евтаназію. Звичайно, в цей момент наша громадська організація взяла цю тварину під свою опіку. Я вам можу абсолютно стопроцентно стверджувати, що собака зовсім неадекватна, як було сказано, не скажена, як виразився пан Байдич, да, що вона там з адекватною агресією кинулась на його маму. Значить, на це була причина, тому що ми абсолютно спокійно до тварини всі підходимо, гладимо, беремо її на руки. Тварина абсолютно в нормальному стані психологічному. Хоча, звичайно, після того стресу, який вона перенесла, її психологічний стан ще поки що вона дуже налякана і психологічно травмована. Жіліан, що ви зараз будете робити? Писати колективну заяву, вимагати якихось дій від правоохоронних органів? Ви знаєте, ми зв'язалися вчора майже з усіма, напевно, зоозахисними організаціями України. Нам виразили велику підтримку і різні міста України, наші колеги-волонтери. І ми хотіли би написати колективну заяву на даного громадянина. Напевно, що для хмельничан не секрет, що ця людина, в принципі, досить таки відома в колах хмельничан. Я не можу сказати, що він зараз прямо. Я його, чесно кажучи, я його не впізнала по відео. Я не кручуся в цих колах, і мені, наприклад, він невідомий, але його багато людей знають, і людина, напевно, має якийсь вплив, і ми боїмося, щоб ця справа не була закрита, так як більшість справ, які ми відкривали про жорстоке поводження з тваринами. На жаль, коли трошечки спадає ажіотаж навколо цієї справи, тихенько справа закривається, і на цьому все. Жодного догхантера, жодну людину, яка була помічена в жорстокості до тварин, досі не було в нашому місті покарано. І от ми хочемо написати колективну заяву, бо виразити позицію нашу громадянську, не лише нашу як волонтерської організації, але і позицію хмельничан, тому що буквально за півгодини написаного мною посту було більше 500 коментарів, і я бачу, що люди дуже гостро реагують на це, і напевно, що немає, ну, дуже маленький відсоток людей, навіть які не люблять тварин, які скажуть, що його дії були нормальними, тому що ця поведінка, на жаль, не відповідає нормам нашого суспільства, в якому скільки ми... Скільки випадків у вас вже було в Хмельницькому жорстокого поводження з тваринами? Ви кажете, що жодна справа не дійшла до суду. Ну, я можу назвати найбільш такі кричущі випадки, тому що, розумієте, коли є випадок жорстокого поводження з твариною, ми не завжди знаємо, хто, як, да, то ми не можемо зафіксувати порушника. Але з тих випадків, коли ми точно знали винних осіб, це була скинута собака з 9-го поверху молодим хлопцем, він не покараний. І другий випадок з таких, ну, я не більш яскравих назву, це отруєння собак рік тому в жовтні місяці начальником центру поводження з тваринами. Тобто, по суті, начальник притулку, на камеру було зафіксовано, як він травить собак. Одну собаку врятували, одну ні. Це так само був мітинг, збиралися зоозахисники з інших міст, але справа досі, вони ходять. Тобто, фактично, да, їх два випадки? Фактично, ці випадки ми знаходимо кожного дня. І котенят з роздробленими черепами, і собак з перерізаними горлами. Ну, розумієте, ми не бачимо, хто це. З таких випадків, коли ми знаходили хвору там, чи покалічену тварину, ми зверталися до правоохоронців, але не було підозрюваних, і справа закривалася в зв'язку з браком доказів. А вже з таких явних, коли були зафіксовані люди на камери, коли їх зловили, скажімо так, з палічним, да, то ці справи так само не розглядалися, не дійшли до логічного завершення. Думку,
типу, якого покарання заслуговує цей чоловік за таке поводження? На мою думку, він заслуговує покарання згідно статті 299 жорстоке поводження з тваринами Кримінального кодексу України, тому що, на мою думку, ця подія була зроблена з особливою жорстокістю і призвела до важких наслідків. На щастя, тваринам довелося врятувати, однак давайте всі ми зауважимо, що вдалося тварину врятувати лише завдяки солдату, який зупинив це дійство, тому що він їхав і навіть не збирався зупинятися. Його тормозили інші машини, йому сигналили інші машини, він не реагував. Аж поки КАМАЗ не перекрив йому дорогу, це за словами цього спецпризначенця, який це розповідав, КАМАЗ йому зупинив дорогу і тоді тільки він зупинився. Тобто він навіть не збирався припиняти те, що він робить. Він віз собаку в ліс, але ви знаєте, ми всі розуміємо, в який ліс, щоб він привіз до того лісу. Лише шматок шкіри, тому що собака там за буквально кілометр була стесана, в неї поламані пальчики і в неї повністю в м'ясо обдерти до костей лапи, подертий живіт до м'язів. Розумієте? Тобто собака, ми сьогодні, наша державна лікарня ветмедицини в нас є, є державний лікар Чумаков Кирило Анатолійович, він буде проводити експертизу даної собаки, тобто зробимо повний опис для того, щоб потім не могли в поліції сказати, що не було там тієї чи іншої травми. Тобто повністю буде описаний весь характер травм і розписано, чим саме могли ці травми бути викликаними. Лін, скажіть, будь ласка, фактично собака добу ще була в когось, її ж не одразу привезли. Угу. Де вона перебувала, хто її забрав, чому він не викликав поліцію? Вам не відомі ці факти? Мені відомо, що собаку разом з Байдичем і з поліцією поїхала в Красилів ще в неділю. Тобто в неділю, коли викликана була поліція на місце, цей солдат, який зупинив порушника даного, викликав поліцію, патрульна поліція приїхала, і вони поїхали до Красилова. Тобто в Красилові, напевно, була написана заява, тому що заява 100% написана, тобто заява була написана вже, напевно, що в Красилові. А собаці надали допомогу, тому що ми бачимо сліди від зеленки на лапах. І за словами солдата, з яким ми спілкувалися, він сказав, що собаку повезли для надання ветеринарної допомоги в Красилів. Однак, дивіться, в Красилові притулку немає, центру поводження з тваринами немає, і, напевно, що по процедурі поліція мала вилучити дану тварину і віддати до притулку. А так як притулку в Красилові немає, я так собі думаю, що або вони віддали назад власникам, сказали, завтра привезете там в Раково ветлікарню, да? Або, можливо, вона в поліцейському відділку, можливо, в ветлікарні ночувала собаки. Поки що нам це не відомо. Однак я однозначно можу сказати, що вони приїхали до Хмельницького, ці невідомі особи, які привезли собаку, і попросили про евтаназію, тобто вони приїхали вбити тварину, тому що про це свідчить ветеринарний лікар лікарні, який їх приймав. Ви сказали, що перекрив дорогу йому КАМАЗ. А де був військовий? Розкажіть оцей момент. Вчора деяким людям вдалося поспілкуватися з військовим, він просто не називає, ну не може на камеру виступати, але доводилося спілкуватися з його начальником, доводилося деяким журналістам поспілкуватися з ним напряму, неофіційно. Значить, він розповідає так, він побачив, як чи то його односельчанин, чи з його краю людина везе цю тварину, ззаді волочить, в нього вже заплітаються лапи, тому що він досить швидко їхав, і були обдерті ці лапи вже, ви бачили там по відео і по фото видно, що по локоть буквально лапи в крові тварини. І, в общем, його намагалися зупинити як? Зустрічні машини сигналили йому, махали, показували, він не реагував. Ззаді їхав цей солдат, який так само йому сигналив, і він за ним їхав десь приблизно півтора кілометра. Це я розповідаю з його слів, звичайно, було б добре, якби з ним поспілкувалися, але я розказую те, що я чула особисто, коли при мені знімали репортаж, і на голосному зв'язку була ця людина. І, в общем, якийсь автомобіль вантажний, чи то КАМАЗ, велика якась машина, перегородила йому, обігнала його і зупинила таким чином даного громадянина. І тоді вже ми бачимо цей фрагмент на відео, де солдат йому питає, на що ви це робите, а він же ж зізнається, він каже, він вкусив маму. Ну він не каже, що це не моя собака, я взагалі не знаю, хто прив'язав. А вчора, взагалі цікаво, вже почали виходити захисники Байдича на мене. Ну почнемо з того, що пишуть коментарі, що це все відео сфабриковане, що це був не він, тобто він і не отрицає, що це, скажімо так, він був, да? Ну, вже виходить так, що це взагалі не його собака, і просто там якась собачка була прив'язана. Ну, просто, розумієте, це з ряду фантастики, але ми всі розуміємо, що він буде зараз сопротивлятися, скажімо так, буде шукати виходи і на мене, і на інших людей. Але хочеться сказати так, що зараз в цій ситуації не лише наша громадська організація, не лише хмельничани, вся Україна нас підтримує, і ми не дамо цьому скандалу якось так тихенько закритися. Дякую. Будь ласка.